Шафи хмельничанки Людмила Казанцевої заставлені порцеляновими керамічними статуетками собак. Тут мисливські пси, кумедні песики в костюмах, а ще фігурки з господарським призначенням, показує господиня. Це собаки-годинники, собаки-шкатулки, скарбнички, попільнички, собаки-сільниці, перечниці, собака-штопор. За її словами, далеко не всі експонати її колекції мають цінність у грошовому еквіваленті, та каже, для неї не це важливо. Щоб глаз радувала. Щоб око тішило, розумієте? Мені головне, щоб подобалося. Зараз у Людмили Казанцевої три собачки породи довгошерстний той. Це Сандра. Це Сандра, мама, а це Аврора, її донька. Є третя собачка – Арнольд. Арнольду 7 років, Сандрі буде 5, а Аврорі буде рочок. На стінах квартири Людмили Казанцевої медалі й кубки з національних виставок двох її собак – Арнольда і Сандри. Вона трижди чемпіон України. Вона тричі чемпіонка України. Війна нам завадила. Ми ще хотіли поїхати на виставки, але життя свої корективи вносить. Я сама в 72 роки на одній із виставок отримала спеціальну нагороду. І мене внесли в Книгу рекордів України як найповажнішого хендлера країни. Собачок своїх до виставок, каже, готувала завжди сама і їхньою дресурою почала займатися вже на пенсії. В принципі, всі собаки піддаються вишколу, але треба цього прагнути і щоденно працювати. Почати від народження, а з 5 місяців вже займатися серйозно. За місяць-два можна навчити її правильно бігати в рингу, красиво стояти в стійці і вміти показувати зубки. За її словами, коли обирала породу собак, керувалася практичними критеріями. Оце такі собачки. Оце такі песики, вони не вимагають багато догляду, їх не треба водити в перукарню, хіба що підстригати кіхтики і все. З цими собачками можна не гуляти на вулиці. У мене лежать пелюшки, вони туди ходять в туалет. Тільки от Арнольдик, якщо стілець стоїть не на своєму місці, він обов'язково ніжку помітить. Це він так мене до порядку привчає. Та, каже, маленькі моторні собачки тепер її розрада і втіха. Це дуже любвеобільні собаки. Це дуже велелюбні собачки, дуже. Спокійні, ласкаві, а ще охорона. В мене вночі, якщо хтось пройде в під'їзд, то такий гавкіт. Якщо дзвонить телефон, а я в другій кімнаті, вони втрьох прибігають, мовляв, чого ти тут сидиш, а телефон дзвонить, кличуть мене. Із її слів, то є розумні собаки, тож коли хто хоче взяти собі песика не для виставок, а для втіхи, спеціального вишколу їм не треба. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.